Трактор «Літун» для оброблення полів. В Україні розробили зрошувальний дрон, щоб полегшити роботу аграріїв. Апарат надшвидкий, потужний, а ще повністю автоматизований. Як працює цей винахід, бачила Анастасія Старовойт. Над створенням та вдосконаленням цього летючого зрошувача його розробники працювали 3,5 роки. Був досвід у конструюванні маленьких перегонних дронів, тож вирішили використати його в аграрному секторі. Перший наш дрон, він був более громоздкий. Мы на нем попробовали поработать. Вроде бы как он поднимал много за собой, много большую тяжесть поднимал, много килограммов за собой нести. Но мы увидели, что эффективность очень маленькая, потому что надо больше батарей ставить. И они у нас очень дорогие, и мы решили немножко минимизироваться. Мы же как думали, приедем на поле, оно будет квадратное, то есть проблем никаких не будет. А когда мы приехали на реальное поле, по центру то дерево, то столб. И началась куча проблем. Изначально программа не позволяла облет препятствий. То есть надо было дорабатывать программное обеспечение. Почали допрацьовувати, мінімізували вантажопідйомність із 60 до 10 кілограмів, зробили дрон більш компактним. Тепер він легко вміщається в авто, а головне – обробляє чималу площу з мінімальними витратами. Ось це диво техніки розганяється до 30 кілометрів на годину і підіймає 10 кілограмів вантажу. За 15 хвилин польоту коптер може обробити 4 гектари поля і майже 200 за 12,5 годин. Це вже третє покоління так званого летючого трактора. Аналогів в Україні немає, а схожі розробки в Китаї та Канаді поступаються українській у потужності. Їм не треба управляти. Он летит, если вдруг садятся батарейки раньше времени, у него есть стоит там автоматика своя, которая даст ему отсечку, он вернется на базу и нам расскажет на своем языке, что со мной что-то не так, например, у меня сели батарейки, мне их нужно поменять. Или стоит датчик воды внутри в баке, который скажет, у меня закончилась жидкость. Продавати летючий трактор розробники не планують, хоча розповідають, охочих придбати його чимало і не лише в Україні. Кажуть, обслуговуватимуть аграрні підприємства. Наразі ж систему ще тестують, щоб зайти на ринок уже з досконалою технологією. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер.